Сонце дає енергію для росту та процвітання всього живого. Сонце – це джерело життя. Через взаємодію шкіри з сонцем наші тіла виробляють вітамін D, який допомагає підтримувати загальний здоровий стан. Багато людей зіштовхуються з дефіцитом вітаміну D. Багато часу в закритому приміщенні, коротший світловий день і менша кількість сонячного світла восени та взимку, проблеми отримати достатню кількість вітаміну D через харчування – все це може призвести до дефіциту вітаміну D. Що ж робити, коли бракує сонячного світла? Зверніться до NutriLight, вітаміну D та скористайтеся перевагами, які дає цей вітамін сонця. Вітамін D від NutriLight має природне джерело походження. Він містить дріжджовий гриб – джерело високої концентрації вітаміну D. Вітамін D від NutriLight підтримує загальний здоровий стан. Вітамін D сприяє здоров'ю кісток і зубів, сприяє нормальному функціонуванню м'язів, підтримує роботу імунної системи. Ось вона, сила сонця, у вас на долоні. Разом з NutriLight вітаміном D.